У нас тут трошки неспокійно стало, так що може зв'язок пропадати. Неспокійно. Як взагалі ситуація зараз на Донецькому? Ну, на всьому Східному фронті ситуація плюс-мінус, ну, не критична, але орки лізуть з усіх щілей, їх дуже багато. У нас в посадці, ну, я не можу називати населені пункти, у нас за вчорашній вечір вся посадка просто як грядка засіяна орковськими трупами. О, Господи, ну, а вас, зараз ви в безпечному місці більш-менш, Євгенії? Ми не наражаємо вас на небезпеку? Ні, я сиджу зараз в підвалі, я добре. Трошки захований. Авдіївка, Мар'їнка, складності дуже великі, особливо біля Авдіївки ворог прям пробує просунутись. Біля Бахмута стало чуть-чуть потише, ну, я зв'язувався з побратимами, які на тому напрямку стоять. Вчора було більш-менш спокійно, але зараз вони переключаються на південний схід і пробують на Бахмут вийти через південь. Тобто через Мар'їнку, через Авдіївку. Ну, ситуація не критична, але все-таки ворог активно обстрілює всі наші позиції, стріляє по прифронтових містах та селах. Тобто пробує там заводити людей. От йдуть просто перша група, яку там, грубо говоря, знищує там міномет АГС, буквально через 2-3 години може заходити вже друга група. Зв'язка у тих хлопців взагалі немає. Тобто ми навіть коли там йдемо дивитися на, ну, хто взагалі виходить, ми помічаємо, що немає зв'язку у них ніякого абсолютно. Тобто навіть баофенгів, якихось рацій у них не було. Тобто людей відправляють просто на обой. І це вже не поодинокі випадки. Останні там 3-4 групи були всі без якогось зв'язку і дуже легка амуніція. Одягнені хлопці, ну, з Російської Федерації дуже погано. Тобто вони просто їх завозять, вони не знають, де вони, що це за напрямок, яка їхня мета, їм просто кажуть, ви йдете вперед і атакуєте. Ви йдете вперед, ваша задача взяти там, от плюс-мінус, от туди ви йдете, ви берете, і там нікого немає. І, ну, частіше за все вони нариваються на наші якісь, там СПшки, і після цього, ну, все закінчується. І, Боже, і вони потім через кілька годин знову йде наступна хвиля вже буквально по трупах попередників. Ну я зараз без якихось там красок розповідаю, дійсно посадки лежать в трупах, ну, дуже багато, більше 30 людей, і вони навіть там іноді через ці трупи просто йдуть вперед. Людей дуже багато гине на цій війні. Я, ну, мені мотивація росіян не зрозуміла. Ну, вони бачать ці трупи, вони все одно лізуть. На нашому напрямку, там, де ми зараз стоїмо, у нас ПВК Вагнер, у них мотивація, ну, дуже висока. Тобто хлопці не відступають, ну, але активно помирають. Пане Євгенію, а знову вернуся до російських пропагандистів. Друг Сімоніян Соловйов каже, що це українці якісь божевільні, йдуть на вірну смерть, а взаду в них за спиною стоять заградотряди із поляків. Ну, я з Соловйовою, ну, там пам'ят Соловйова, він може казати, що хочеш. Тут треба розуміти, росіяни взагалі зомбовані люди. Вони вірять всьому, що їм кажуть по телевізору. Тобто я повністю перестав спілкуватися з усіма російськими там друзями, знайомими, які в мене були, тому що вони мені розповідали, як в мене в країні живеться, і що ні-ні-ні, ти не розумієш, ми вас звільнюємо, у нас там спеціальна операція, у вас там нацисти. Ну, тобто мені люди з другої країни розповідають, як в мене в країні і кого обстрілюють. Ну, тобто, ну, вони самі толком не розуміють, а коли до них дійде, буде вже надто пізно.